Активісти села Щербовещина на Воловеччині зібралися у центрі населеного пункту, аби розповісти журналістам, чому проти пошукових робіт на території їхньої сільської ради. Ще жодного разу не попередили про вибухові роботи. Взриви були, вибухові роботи були на пасовиську. Піде важка техніка, вони будуть бурлити на 1000 метрів. І що буде з нашими водами? Перспектива цього села в зеленому туризмі, розумієте? По селу проходить маршрут туристичний. З давніх часів ще, колись навіть в 80-х годах, хотіли збудувати базу. Знайшли джерело сірководне. Ось. І я думаю, що взагалі цей газ цю державу вже не спасе, розумієте? А для нас дуже важливо, щоб тут були туристи. Ми помалу-помалу, але ми збудуємося. Люди кажуть, на зборах села озвучили свій протест та написали звернення громади до вищого керівництва та фірми, яка проводить пошуково-розвідувальні роботи. Таке прохання не робити вибухові роботи у охоронному лісі і на горі. Це ботанічний заказник. От ми всі протестуємо і на території села. Та ми просто їх сюди не пускаємо, все. Щербовецький майдан. Було прийнято таке рішення, що представники товариства «Ентерпрайз» приводять земельні ділянки, які пошкодили, в належний стан. По-друге, є прохання про припинення вибухових робіт до вияснення всіх питань законності. Сільський голова каже, у серпні прийшов лист від компанії «Ентерпрайз ЛТД», що на території Воловецького району, у тому числі Щербовецької сільради, проводитимуться сейсмологічні дослідження щодо виявлення родовищ нафти і газу у рамках державної програми, затвердженої Кабміном. Не було подано підприємством всіх цих необхідних документів про початок робіт, про проведення вибухових робіт і так далі. Питання виникло в тому, що це є гориста місцевість зараз, тут є ботанічний заказник місцевого значення, і жителі десь у законний спосіб питають, чи є право у даного товариства проводити роботи в цьому заказнику. Раз. Друге питання – надання дозволу на проведення вибухових робіт на території Щербовецької сільської ради. Які наслідки будуть, це поки що ми не володіємо такою інформацією. В свою чергу тамтешні кажуть, що не давали згоди на проведення вибухових робіт на території сільради. Ні. Була одна зустріч, котра на ній була мова про те, що про відшкодування. І на той момент, я точно пам'ятаю слово в слово, мова йшла про вертольоти, котрі в святу неділю літають, і машини їздять. І нам привезли дві машини щебню. Все. Натомість, буквально за 200 метрів від церкви, де проходить туристичний маршрут, люди показали наслідки пошукових робіт. Колії від вантажівок серед пасовища, зруйнований тин та воронку від вибуху. Один із селян побачив дротики, які стирчали із землі, потягнув, і знахідка налякала всіх присутніх. Це такий заряд, на 100%. Без слов. Люди налякані, адже знайшли щось схоже на вибухівку, а тут гуляють діти. Могло статися непоправне лихо. Тому, кажуть, викликали поліцію, написали заяву, аби фахівці розібралися, що це за підозріла речовина, чому не спрацював заряд та дали оцінку ситуації. Це халатність чи недбалість, чи це небезпечно для жителів села. Прокоментували це і представники «Львівгазвидобування». Зараз проводиться якесь службове розслідування, що то сталося, чому воно відказ, чому ці вибухівка не спрацювала. Ну, вона мала би спрацювати, по ідеї, вона не загублена, вона мала спрацювати. А чому, я не знаю, це там є відповідні фахівці від того, які це робили. І зараз проводиться там своє службове розслідування. Поки правоохоронці з'ясовують обставини цього інциденту, спробуємо розібратися у суті пошукових робіт. Ми виконуємо державну програму, державне замовлення компанії акціонерного товариства «Укргазвидобування», в його особі «Львівгазвидобування». Роботи проводяться вибуховим методом. Тобто у нас є сейсмічне обладнання, яке ми розмотуємо в полях. Потім ми беремо свердловини, які
потім їх зриваємо, і вся інформація наша надходить на реєструючу станцію. І те, що це виходить той матеріал, який ми повинні дати замовнику. Гора не буде входити в ліцензію. Ну, в ту площу, яку ми досліджуємо. Ми досліджуємо, але от гора туди ніхто не буде лізти. Ні, ніхто не буде бурити, досліджувати нам треба, але бурити, щось там добувати, ніхто не буде лізти. Просто йде вивчення території, структури землі, як там є на глибинах, а видобування, пошуки і так далі, буріння поки що ще не планується. Поки що ще. В майбутньому може бути, а тепер ні. То однозначно. І взагалі все, що робить «Укргазвидобування», це виключно через погодження з відповідний етап, відповідні державою передбачені дії. І ми то робимо, ми то виконуємо. Крім того, за пошкодження земної кори у межах дворогосподарств їх власники отримають компенсацію. Чітко прописано в їхньому листу, що якщо є якісь проблеми з збитками, значить, вони заключають угоду, лише є порядок. Значить, та чи інша фізична особа йде до голови сільської ради, пише заяву, що на її землі там робляться якісь виміри. Значить, голова сільської ради дає довідку, вони заключають угоду з компанією ЛТД, і компанія ЛТД їм возміщає збитки. Приблизно 70% Жданіївської площі, а це території, крім Щербовецької сільрадища, Буковецької, Жданіївської, Ростівської, Підполозянської сільських та селищних рад, вже освоєно, починаючи з вересня. По термінам роботи у нас залишилось по відпрацюванню десь днів 10-14 максимум, після якого йде повна ліквідація нашої роботи, тобто збір по наших відпрацьованих профілях там різних матеріалів, тобто те ж самі пластикові бутилки по можливості, те, що залишали в нашій роботі, таке, і ліквідація участку після вибуху. Що стосується виконання сейсморозвідувальних робіт, то всі процедурні моменти дотримані, запевнив представник фірми Enterprise LTD. Тобто діють у рамках закону без жодних порушень. По дозвільній документації по вибухах є лист від Держпраці Закарпатської області про те, що ми проводимо вибухові роботи на даній території. Як казано в листі, це Закарпатська область, Воловецький район. Потім є технічне завдання, згідно якого ми працюємо. Тобто дано завдання, на таких профілях вони повинні знаходитися на даних координатах, щоб не було ніяких відхилень, як потрібно згідно там геологічного завдання. Були збори сільських голів, голови Воловецького району про початок наших робіт, тобто попередження, що ми тут будемо виконувати замовлення. Потім були розіслані листи до кожного голови сільської ради Воловецького району, де наші профіля проходять для роботи. Тобто вони були ознайомлені під підпис голови сільських рад. Ну а далі процедура. Про затвердження загальнодержавної програми розвитку мінерально-сировинної бази України на період до 30-го року. Від 21.04 ще 11-го року. Номер навіть є 3268. Ця програма, до речі, прийнята є закон України. Вона програма на період до 30-го року. Я бачив, у них всі є дозволи, всі документи на дослідження нафти і газу. Представники районної влади теж підтвердили інформацію про надання згоди на пошукові роботи на території Воловеччини. У липні місяці до нас листом звернулася компанія ТОВ «Enterprise LTD». Ми тоді зібрали всіх голів Воловецького району, селищних рад, на яких територіях будуть проводитися ці роботи. Узгодили з ним, які можуть бути питання. Всі голови сільських рад про ці роботи вони були в курсі. До речі, на сьогоднішній день там працює порядка 70, а може вже і більше, наших людей. І повірте, з хорошою заробітною платою. Ніяких проблем ні в одній селищній раді не було. Тільки одна сільська рада – це Щербовіцька.
У Воловецькій РДА, кажуть, зустрічалися з головою села і активістами повторно, де роз'яснили всі нюанси, пов'язані з пошуковими роботами. Начали члени виконкому возмущатися, що там їде транспорт, наносить збитки їм на їхню дорогу. Вони запропонували компромісний варіант. Звертайтеся до нас листом, ми вам допоможемо з матеріалом по ремонту ваших доріг. До речі, на сьогоднішній день я чітко знаю, що їм завезено буквально 6 тонн щебню. Все прозоро, чесно, абсолютно, ніяка проблема тут не може навіть бути. Вони на даний момент тільки роблять дослідження. Чи є там газ, чи його нема. Представник районної адміністрації каже, треба зустрітися ще раз і розставити всі крапки над «і». Варто сподіватися, усі сторони конфлікту знайдуть порозуміння у рамках закону. Адже наразі йдеться в тому числі і про серйозні інвестиції в постійно дотаційний район.